Загадкове зникнення та моторошне вбивство у Дніпрі з'ясовують долю 42-річного Анатолія Міщенка, керівника великого магазину зброї. Він зник у понеділок вранці, а вже у вівторок його позашляховик знайшли спаленим. У салоні виявили обгоріле тіло. Чи це загиблий власник і що з ним сталося, нині намагається встановити поліція. Самі кістки вздовж задніх сидінь у салоні, а поруч каністра. Повністю згоріле авто було саме тим, за кермом якого востаннє бачили зниклого Анатолія Міщенка. Це безлюдна місцина між двома селами неподалік Дніпра. Позашляховик, що вщент згорів на березі, помітили за півтори доби після зникнення чоловіка. У великому магазині зброї, яким він керував останні 7 років. Анатолій Міщенко в понеділок вранці був на роботі та раптом поїхав геть. Мобільний не відповідав. Коли жодної звістки так і не з'явилося, родичі звернулися до поліції. Чоловіка оголосили у розшук. Це дійсно автомобіль, на якому зник чоловік. А щодо знахідки в салоні, ще зарано говорити, що це саме останки чоловіка, який розшукується. Річку поблизу місця, де знайшли спалене авто, обстежують водолази, та поки марно. Шукаємо речові докази. Щось вдалося знайти? Поки що, кроме каміння і залізяків, нічого немає. У магазині зброї небагатослівні. Шок. Трагедія. Не можу говорити. Думали, може, на рибалку поїхали, чи ще куди. Зовсім не думали, що це похищення, чи ще щось. Правоохоронці нині розглядають усі можливі версії – від бізнес-контактів і до особистих стосунків. Але явних конфліктів нема, кажуть у поліції. Доки нема остаточних результатів ДНК-експертизи, він і досі вважається зниклим безвісти. Оля Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+2.